Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Ось снаряд ще лежить. Ну, це вже він не розірвавшися, але вже це теж крематика побита. Да, ось він ще лежить там. Де несуще, от так. Знаходиться в приміщенні снаряд. Це такий десь був діаметр її. А уламки більш туди, на поле, там де техніка була. В окупації під обстрілами на лінії вогню у таких умовах довелось працювати українським фермерам з початку повномасштабної війни. Пан Білі, є воронка 3х6. Спершу розмінування, далі посів. Інколи самі аграрії виявляли боєприпаси металошукачами. Відчайдушні працівники ризикували життям, щоби встигнути засіяти землю. Ці кадри увійдуть у світову історію. Така ціна цьогорічного врожаю. Посівна фермера Сергія Карпенка із Сумщини проходила після деокупації регіону. Підприємець встиг вчасно засіяти 3 тисячі гектарів землі озимою пшеницею, ячменем, соняшником, кукурудзою та соєю. Але і жнива, каже фермер, теж відбудуться в напрузі. Через місяць будуть жнива, а наша Сумщина знаходиться під постійними обстрілами ворога. Вони регулярно, практично кожен день, гатять по мирному населенню. Фермери-молочарі, попри всю небезпеку війни, не покинули тварин на призволяще. На цій фермі у Великому Крупілі майже 4,5 тисячі поголів'я худоби. За масштабом підприємство найбільше у Європі. Поруч із коровниками точились бої. Тони молока довелось виливати. Цистерни за сировиною попросту не могли доїхати. Нині фермери мають для українців втішні новини. Худоба реабілітувалася після гучних боїв. Надої молока майже як у довоєнний час – 120 тонн на добу. Україна повинна бути з молоком, Україна повинна бути з м'ясом. Все робимо для того, щоб наші співвітчизники мали на полицях якісне молоко, якісне м'ясо. Все робимо для перемоги. Сподіваюсь, що вже незабаром Україна переможе. І ми разом з усією Україною відсвяткуємо і День фермера, і ще не одне свято. Задля продовольчої безпеки країни наші підприємці перелаштували свій бізнес під потреби населення. Любомир Гайдамака вирощував креветки, але під час війни перетворив басейн на теплицю і засадив овочами. Після нашої трансформації, після останнього сюжету, у нас ось така красива теплиця. Вон таке багатство, у нас багато гірочків. Томати теж на підході. А тут у нас, бачите, навіть зав'язався інжир. Так що у нас буде свій власний інжир. Зараз обов'язково треба буквально всім фермерам, всім селянам, тих, хто має клаптики землі, городянам, так, котрі мають прибудинкову територію, обов'язково вирощуйте свій урожай, так, тому що від цього залежить добробут всіх людей, котрі є навколо. Ця порада фермера Любомира актуальна як ніколи. Дві південні області країни тимчасово окуповані. Це спричинило дефіцит ранніх овочів та фруктів і ріст цін. Окупанти блокують поставки їжі з Херсонщини та Запоріжжя. Тамтешні фермери деякі плоди викидають на перегній. Або ж під дулом автоматів врожай забирають окупанти та вивозять в окупований Крим і Росію. За попередніми підрахунками, російські злочинці вкрали в нас приблизно 180 тисяч тонн зерна з портів та елеваторів. Втім, щедра українська земля та наполеглива праця наших фермерів дала цьогоріч щедрий урожай. Україна зможе прогодувати себе і готова ділитися зі світом.